Якось одна шановна пані написала мені коментар у Ютубі. Цитую. «Криле, а можна не треба цього зараз робити? Зараз не той час. Вілкули працюють, виконують свої обов'язки. А покажіть, хто, як не вони, зразу після прильоту допомагають постраждалим? От коли закінчена буде війна, можна буде вияснити, хто є хто. А зараз треба думати за ЗСУ. Як треба і чим допомагати», пише пані Анна, що створила свій аккаунт на Ютубі рік тому. Ось ключова задача. Коротко і по суті у цьому відео поговоримо про справжні результати роботи вілкулів у Кривому Розі. Та відповімо на запитання, хто, як не вони. Ти надоєлі. Бажаю здоров'я адекватним людям Кривого Рогу, підписникам цього каналу та тим, хто дивиться і чомусь не підписується. Хоча я розумію, що вас перевіряють і певно ви працюєте у виконкомі десь в команді мародерів, тому не можете світитись. Тому якраз члени нашої команди. Останнім часом ми з вами стали менше приділяти уваги, на мою думку, найголовнішим ворогам Кривого Рогу. У моїй сім'ї. Представникам мафіозного клану, які у 2010 році шляхом обману та махінацій захопили владу у Кривому Розі, забравши її у таких самих мародерів та покидьків, але з іншого клану. Ми вигнали. Звісно, для багатьох людей, хто не замислювався над цим, наступні мої слова прозвучать неприємно і обурливо. Але придивіться самі, і ви побачите, що у Кривому Розі розгорнута та реалізована точнісінько така сама модель, як на Росії реалізував чорт Путін. Отсюда появились вот эти фотографії. У нас тут останні 12 років відкрито і 2 роки перевзувшись при владі проросійські політики, які використовують місто як сировинну базу для власного збагачення та розширення свого клану. Прославляють колаборантів і нацистів і називають це словом декомунізація. Як і на Росії, у Кривому Розі використана та сама модель із створення культу особистості та зомбування населення шляхом поширення викривленої інформації у найбільших медіа міста, які або повністю належать або під контролем мафіозного клану вілкулів. Дійсно. Усі найбільші медійні майданчики, будь-то радіо, інтернет, телебачення чи рекламні площини на вулицях міста, розповідають нам неправду. Маніпулюють свідомістю та фактами, задурюючи та створюючи хибне уявлення про поточні події та обставини, що до них спонукали. Успішний опит реалізації іменно таких програм. Як і на Росії, нам брешуть про єдиного лідера, який усіх нас рятує, годує, обігріває, і ніхто, крім нього, ні за що з цим не впорається. К сожалению. А як приклад, завжди називають ті місця, де гірше, ніж у нас, та ніколи не наводять прикладів, де все ж таки краще, ніж у нас. У нас це в мірі. Нам щодня, щосекунди брешуть про героїзм, щедрість та захист, видаючи усі досягнення, в чому б то не було, за досягнення виключно однієї людини. Голова Ради оборони міста Кривий Ріг. Героя у шапочці, який найрозумніший, найсильніший, найсміливіший і найкращий з усіх, на кого б вартувало б молитись. Нормально. А якщо щось іде не так, як треба, якщо вода тече по вулицях міста, чи опалення в оселях немає, то це не він винен. Це кляті київські власті, ну це до 2022 року, і з початком повномасштабної війни якісь міфічні орки. Кляті орки. Заважають йому останні 14 років відновити труби в місті. Вода тече, бо гідроудари були, кажуть нам його кишенькові ЗМІ, забуваючи розповісти, як у 2011 чи 2012 році Кривбас водоканал виплатив мільйонну премію винахіднику Юрію Григоровичу за винахід системи гасіння гідроударів, якої, очевидно, так і не було ніде встановлено. Опалення у криворіжців не було і, певно, не буде не тому, що мародерили на трубах, не утеплювали їх, не замінювали системи, а тому, що кляті, як то кажуть мародери київські власті, не дали їм приватизувати державне підприємство «Теплоцентраль». Це дуже схоже на те, що відбувається на Росії. Усе хороше – це їхній цар зробив, а усе погане – це вороги і НАТО. У нас у Кривому Розі точнісінько так само. Усе хороше – це Саша або його тато, усе погане – це вороги. Ну, звичайно. Зізнаватися в помилках це лише сильні люди можуть. Звісно.
Давайте трошки ближче розглянемо коментар пані Анни, з якого ми почали це відео. Давайте перетерпимо вже це все. Ну що ви зробите? Вона каже, що зараз не той час, щоб підіймати питання про вілкулів у Кривому Розі, бо вони, на її думку, працюють та виконують свої, на її думку, обов'язки. Во всіх районах це видно було. Я вважаю, що пані Анна має рацію, що час не той. І треба було ще у 2022 році, ну або до цього, підіймати це питання. І, можливо, на сьогодні жертв серед українців було би набагато менше. Бо ось вам два живих приклади. Перший. Пані Лариса в коментарях під одним з моїх відео ділиться історією про те, як Вілкул видав бронежилети, що виготовлялися у Кривому Розі. І родич пані Лариси отримав той бронежилет, і добре, що він перевірив його, бо виявилося, що цей бронежилет прострілюється. І мені все равно. Очевидно, що аби не перевірив, певно, при першому бойовому зіткненні загинув би. Ну а далі, як нам розповідали бігуси у своєму розслідуванні, вілкули б заробили на похованні людини, яка б загинула через їхній бронежилет. І хто знає, скільки насправді вже загинуло таких людей. Та я не хочу зараз думати і говорити про те, що у 2022 році вілкули видавали погані бронежилети нашим військовим спеціально, щоб прискорити зустріч з тими, кого вони до 2022 року відкрито тягнули та запрошували в Україну. Є здесь елементи гражданського конфлікту, да. Друга історія – це відео, яке опубліковане 2 місяці тому місцевими мешканцями на ютуб-каналі «Батя Коля», де у смітнику в центральному міському районі Кривого Рогу дивним чином виявилася велика кількість викинутих бронежилетів, дуже схожих на ті, що Саша Вілкул видавав нашим військовим за рахунок грошей із нашого з вами бюджету, із наших з вами податків. Війна все спішить. Ось, бачите, скільки бронежилетів. Це достали зі сміття, якась з військових частин викинула на смітник та прикидала сміттям, розумієте? І люди випадково побачили, що щось військове. Начали розкопувати і побачили, що там дуже-дуже багато бронежилетів. Дивіться. Кривий Ріг, уважно, уважно. Зараз я буду показувати прізвища. Уважно дивіться прізвища, а також позивні. Тому якщо когось побачити із знайомих, треба розібратись з цією справою, хто це взагалі таке зробив і як це так. Ми по копійці збираємо, не можемо назбирати, а сотні бронежилетів викинуто. Так, перший. Демон з підписом, з особистим підписом. Вар. Це все нові, як бачите. Це нові, це шаман, бачите, так? Да? Так, Бейт Діп, Біржан, це 100% позивний. Так, тут нема. Тут також нема. Ось такі плити йшли. Так, вона простріляна. Скажіть, пані Анно, як ви вважаєте, зараз час говорити про те, що мафіозний клан – це вороги такі самі, як і рашисти? Бо що одним, що іншим вигідна смерть українців. Адже одні на цьому зароблять, а інші захоплять майно та землю, коли українці загинуть. Цих аргументів мало? Окей, ідемо далі. Давайте. Далі у коментарі пані Анна пише, що їй треба показати, хто, як не вони, одразу після прильоту допомагають постраждалим. І це легше простого показати. Бо все, що роблять вілкули на місці прильоту, це піаряться на камери. Адже в кожному місті, де є прильот, там допомагають людям в першу чергу представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, медичні працівники та фахівці комунальних управлінь з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Так оце і ми такі. Уявіть собі ситуацію, що Саша пішов на лікарняний, от прикутий до ліжка, а тут, не дай Боже, прильот десь у місті. Що ви думаєте, поліція, рятівники та медичні служби не поїдуть на місце трагедії і не будуть рятувати людей, бо Сашка там не буде і він не підкаже, що і як їм робити? Ну, звичайно. Добре. А у Києві, Одесі чи Харкові, де постійно обстрілюють рашисти ракетами цивільних людей, там нема Сашка. То що там? Ніхто нікому не допомагає? Чи як? Якщо все відкинути і просто подивитися, то виходить, що все, що Саша робить на місцях трагедії, це самореклама, піар та брехня населенню, не більше і не менше.
В усіх інших випадках має працювати саме управління з питань надзвичайних ситуацій, яке у будь-якому випадку має законні функції та повноваження, на відміну від самопроголошеного директора Кривбасу. Голова Ради оборони міста Кривий Ріг. І за законом це управління має підпорядковуватись міському голові, а не його сину. І якщо міський голова не спроможний виконувати організаційні функції, то за законом він має передати всі ці свої повноваження та функції не своєму синові, коханцю, брату, куму чи свату, а іншому члену не його сім'ї, а міськради. Щоб ми в законному полі працювали, свати. Окремо хочу навести кілька прикладів так званої допомоги Сашка людям. Ось, зараз покажу вам відео, де Сашко, який ще нещодавно писав про те, що українська мова – це наша душа, прийшов на місце трагедії і кацапською мовою повідомляв переважно жінкам, що їм треба піти в пункти допомоги і отримати плити ОСБ, щоб закрити дірки в стінах, де повбивало вікна. Смотри, штаб, сімна школа. Іди, можна йти. Десь час можна йти. Да. Значить, можна йти, получаємо стройматеріали. Там пленка, ОСБ, гвозді, рейки і так далі. Машини вже виїхали з матрезерва. Я думаю, що вже доїхали, якщо ні, поки ви дойдете, я не доїду. А що з собою треба? Смотри, для паспорту. Вага одного листа ОСБ плити десь приблизно 20 кілограмів. Оце так допомога, чи не так? Сказати жінці, щоб вона пішла у пункт допомоги, про який Саша оголосив публічно, куди може прилетіти ракета. Але Саша посилає туди жінку, щоб вона взяла кілька 20-кілограмових двометрових ОСБ плит і понесла їх додому на свій поверх і самотужки закривала вікна. Але то таке. Цікавим є те, що ці плити закуповують за наші податки. Закуповують дві організації у Кривому Розі. Це Ворводоканал і згадане раніше управління цивільного захисту населення. Ворводоканал закуповує ці плити у тих компаній, де найдорожчі ціни, переплачуючи за ці плити. А управління цивільного захисту населення там взагалі купують без конкурсу. Тобто знаходять підрядника і купують по найвищій ціні. Тобто на цьому хтось накручує ціни, і ці накручені на людському горі гроші ідуть куди? В моїй сім'ї. Може на допомогу людям, чи дітям у дитячі будинки, чи може у чиїсь кишені бездонні? Наших. А якщо? Просто подумайте логічно. Якщо на допомозі постраждалим хтось накручує зайві ціни та має зайві гроші із бюджету, то виходить, що чим більше постраждалих, тим більше можна буде покласти собі грошей у кишеню. Чи не так? Дійсно. І тоді згадайте усміхнене лице першого заступника міського голови, пана Катриченко, який завжди ходить на місцях трагедії і активно посміхається. Та звичайно. Та й нагло сміється в лице сім'ям загиблих героїв. А чому йому не посміхатись, якщо він із команди мафіозного клану, який на чужому горі заробляє? І мені все равно. Остання фраза пані Анни спонукає дочекатися кінця війни і з'ясувати, хто є хто. А зараз, на її думку, я з цим погоджуюсь, треба думати, як допомогти Збройним силам України. Справа в тому, що через дії таких мародерів гинуть ті, хто зможе запитати в цих самих мародерів за їхні вчинки. Також гинуть невинні люди та пересічні громадяни, бо, наприклад, сховища в місті у жахливому стані. І мені все равно. Дочекатись кінця війни зможуть далеко не всі, бо мародерам не вигідне закінчення війни, адже вони на ній заробляють. Але звісно, що так чи інакше та війна рано чи пізно скінчиться. І якщо ми з вами будемо весь цей час мовчати, не будемо розповідати про ганебні вчинки покидьків, то після закінчення війни, окрім брехливої пропаганди, яка потужно лється з усіх великих місцевих ЗМІ про героїчні вчинки та неабияку допомогу людям від мародерів, більше нічого не буде. І мародери, показуючи тим, хто вижив всю цю брехню, задурять їм голови і ще 5, 10, чи 15, чи 30 років будуть грабувати наше місто беззупинно. Також відкрита повністю. Якщо мовчати, не всі, далеко не всі дочекаються кінця війни. А ті, хто не дочекаються, стануть кормом для мафіозного клану, який заробляє на живих та мертвих, на здоров'ї та хворобах, навіть на повітрі. Тому мовчати – це допомагати ворогам, які нас збивають. І вибір, звісно, за кожним з нас – мовчати чи ні. Я свій вибір зробив. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, прошу підтримати мене, хто чим може. Маєте змогу підтримати донатами? Посилання на номери карток у описі під цим відео. Не маєте змогу донатом підтримати? Будь ласка, напишіть кілька коментарів із 7 чи більше слів. Поширте це відео у своїх соцмережах та закличте знайомих і друзів доєднатись. Бо наше мовчання вбиває нас самих та вбиває наших людей і наше майбутнє. Дійсно. Думайте та обирайте
самі. Я за вас обрати не можу, ну а свій вибір я зробив. А все остальное то такое. От лукавого. В цьому відео автор встановлює особисту думку, оціночні слушання та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всім іншим законом України і дозволено. Ще раз повторюю, автор встановлює особисту думку. Було сказано, я так і не зрозумів.